Конструкція котла ZuberPro передбачає заслінку відкривання та закривання прямотоку між каналами теплообмінника. Вкотиться вона на теплообмінником та відкривається за допомогою важеля. При опущеній заслінці котел працює на максимальну свою потужність на 3 ходи. Дана модель буде горіти точно від 18 до 24 годин. Гарантія даного котла 5 років від виробника. А строк експлуатації наші інженери вирахували, це мінімум 20-25 років. Все залежить від того, як ви будете ним користуватися. Якщо ви маєте питання та зауваження по цій моделі, пишіть в коментарях, я з радістю вам відповім на них. Пишемо для вас та всіх підписників відповіді на ваші запитання. Ставте лайк, щоб більше людей могли побачити огляд на цей котел.